А зараз знову повертаємося до новин із зони АТО. Наш кореспондент Володимир Михайлов побував у місті, яке нещодавно звільнили від терористів у Дебальцевому. Нині, хоч там і немає осередків бойовиків, але й досі терористи з Горлівки постійно стріляють по блокпостах наших армійців. Місто Дебальцеве на Донеччині нині поміж двох вогнів. На півдні Красний Луч, там точаться запеклі бої. На сході Горлівка, там зосереджена одна з основних баз бойовиків. За моєю спиною залишився Вологірський. Буквально вчора звільнили від терористів українські армійці, однак там і досі триває спецоперація. Попри тимчасове затишшя, городяни досі не почуваються в безпеці та залишають місто. Адже горлівські головорізи досі становлять реальну загрозу життю та здоров'ю людей. І Вологірськ ще довго оговтуватиметься від свавілля екстремістів. Должны, наверное, еще будут какие-то бои, я так думаю. Ну, потому что там еще техника военная стоит. Не, наверное, не стреляют, не слышно. Телефоны не работают, связи нету, ну... Тобто ми не знаємо, скільки зараз время. Українські війська завдали удару через Вологірськ по позиціях бойовиків та зайшли в західну частину Горлівки. Зараз бійці Нацгвардії знову вирушають на секретну спецоперацію. Перед боєм просять не знімати. Ви ж розумієте, що це все відноситься до інформації, яка є закритою. На війні, як на війні. Поки наші військові закріпитися в Горлівці не змогли. З півночі терористи стріляють з мінометів та градів. Дим від обстрілу у місті добре видно з траси. Обстановка міняється постійно. Можемо сказати, хто саме зараз стріляє. І з боку Горлівки стріляли, вчора були бої. Тут дуже багато всяких боїв локальних відбувається. Проте остаточно відомо, бойовики у паніці і під видом мирних городян тікають з міст. Район і біля Красного Луча досі під контролем бойовиків. Група волонтерів везла допомогу бійцям під Лутугіно, однак наштовхнулась на блокпост терористів. Ті відібрали частину провіанту. Вернулись, тому що та дорога на... Латугина и Гордеевку, которую мы себе по трассе проложили и считали, что она правильная, оказалась под контролем ЛНР. Это были россияне, почему? Это были русские люди. Ми не місцеві, і то саме по номеру машин даже не зрозуміли. Звідки, що вони думали, що ми їм веземо там гуманітарку, чесно. Взяли там дві палатки, тільки плащ-палатки і сигарети. І туалетний папір. У самому ж Дебальцевому запевняють, що на жодні референдуми не ходили і терористів не підтримували. Який тут референдум? Ви ждали українську армію? Звісно. Як це не ждати? Як ви зустріли? Нормально. Так. Ми ж українці. Із зони АТО Володимир Михайлов, Олексій Євченко, Владислав Нікітенко. Факти ICTV.